Давно мріяли політати на повітряній кулі? Я теж. Тоді нам до Умані. Нині там триває міжнародний фестиваль, і свої льотні судна привезли учасники навіть з Молдови і Німеччини. Буквально за півгодини вони хочуть встановити рекорд – у небі перейти з однієї кулі на іншу. Такого екстриму нам, звісно, не дозволять, а от стрибнути з парашутом, з кулі – будь ласка. Скільки коштують повітряні розваги, розпитали наші журналісти. П'ята ранку. Площу в Умані вкрили різнобарні гігантські полотна, повітряні кулі, аби за деякий час збільшитися до висоти п'ятиповерхівки і підняти в ранкове небо сміливих романтиків. Не страшно, ні? Скорость 13 км в час. Аби підкорити тут небо, на міжнародний фестиваль повітряних куль «Монгольф'єрія. Квітуча країна» учасники з'їхалися з України, Німеччини і Молдови. Сергій Завулан з Кишинева повітроплавання вчився в українській Феодосії і вже 9 років катає туристів. Його аеростат може піднятися до 3000 метрів, та це небезпечно. Натомість з висоти трохи більше 500 можна і краєвиди роздивитися, і помилуватися природою. Це дуже хороший, хороша альтернатива туризму. Даже полет над самыми простыми лугами, лісами, садами, виноградниками на воздушном шаре – это уже событие, это уже праздник. Напередодні польоти скасували через сильний вітер. Куля піднімається! Замість гігантської кулі в небо злетіла радіокерована модель. Перевірити умови польоту. Зараз між поривами вітру можна тільки модельку запустити. Отак, от видите, поривами її туди-сюди бросає. Дітей від метрової кулі не відтягнути за вуха. Тільки вниз не тащить. Найкраще це, коли дітям подобається і тоді нам подобається. Цьогоріч фестиваль насичений, триває 4 дні, і на гостей чекають конкурси, випробування і світлові шоу. Над Уманю можна буде пострибати з куль з парашутом і позмагатися за Кубок Черкащини зі спортивного польоту. Одне із спортивних завдань – злетів з площі, треба буде прилетіти на воздушному шарі в Софіївку і в дитяче відьорко набрати води з фонтана змії. Або в осташовку, в лодку кинуть м'ячик, наприклад. Хто попаде в лодку, тот победил и выиграл кубок. Сьогодні о 7:30 вечора планують встановити рекорд України. Пілоти переходитимуть у небі з однієї повітряної кулі на іншу. Годинний політ туристам коштуватиме 3000 гривень. Це ще із келихом шампанського та посвятою у повітроплавці. Здійснити свою мрію і побачити Умань з висоти пташиного польоту тут можна до 5 червня. Ірина Цимбал та Сергій Дністрян. Факти ICTV.